кіноспортивної школи «Хорслан» триває вже 8 років. Іван закохався в коней ще з самого дитинства. Я з самого дитинства. Я цей момент навіть і не пам'ятаю сам. Я з самого дитинства возив лошадей. У мене отец всю життя з лошадьми. Мені було 10 років. Мені отець подарував жеребенка. Просто подарував жеребенка. Маленького жеребенка в сараї. Я його виростив, я з ним рос. Ми, одно ціле. Всі тренери та учні до улюблених тварин ставляться з особливим трепетом. У мене є колектив, дуже хороший колектив, яким я горжуся, який це все підтримує вместе со мною. Ми як одна сім'я. Олена в спортивній школі працює брейтером, тобто займається тренуванням дітей та вивченням психології коней. В кінному спорті теж самого дитинства. Мені було 7 років. Я начала потихонечку ездить. Мне очень понравилось шагом, потом рысью. Нас обучали сначала непрофессионально. Вот. А потом с 11 лет мне уже доверили лошадь, я начала заниматься. Роботу з кіньми Олена називає своїм покликанням, хоча вона і не легка. Сложно, ми тянемо це самі, але з любов'ю. Вот. Уход за лошадью утром поим, кормим лошадок, сено, овес, яблочки, морковочку. Каждый день постоянно один рацион у них. Вот. Убираем у лошадок, опилочки, все это сами, корма привозим. В общем, ухода достаточно много. Її вихованку звуть Ласка. Вона дуже ласкава, спокійна і дуже любить цукор, ласощі і дітей. А ще кінь тонко відчуває свого вершника. Она смотрит, думает, что же случилось, она подходит и смотрит и не понимает, что со мной, что что-то не то. Она сразу спокойно себя ведет, подходит, носиком уткнется, стоит, как-то как бы пытается успокоить. Словосполучення «кінний спорт» викликає у нас масу емоцій. Цокіт копит, багато коней, сіно, овець. Сьогодні ми це все відчуємо на собі. Але мені буде допомагати моя помічниця Ліза, адже про коней вона знає набагато більше, ніж я. Незважаючи на свій юний вік, дівчинка просто марить кіньми. Це наша лошадка, її зовут Лада. Познайомся, погладь, не бойся, можеш погладити по носику, вона хороша. Ладушка, да? Лізочка любить цих тварин, збирає їх фігурки, малюнки, читає книги про них. І в майбутньому мріє досягти успіхів у конному спорті. Спочатку потрібно навчитися доглядати за конем. Так дитина звикає до тварини, а тварина – до майбутнього наїзника. Отож, Лізі довелось почистити конячку. Процес і справді виявився цікавим. Після догляду коней виводять на поле, де нам і покажуть один із варіантів тренувальної програми. Один із найочікуваніших та найцікавіших моментів. Будемо їздити верхи на лошаді. Ліза, ти готова? Так. Не боїшся? Ні. Скакати галопом на першому тренуванні ніхто не вчить. Спочатку знайомлять з кіньми і навчають, як правильно підійти до тварин. Нашим тренером буде Світлана, а це Боря. На першому занятті тренер спочатку катає дитину на коні. Так легше зрозуміти, на що здатна дитина, наскільки впевнено тримається в сідлі і чи не боїться коня. Для індивідуальних занять таке знайомство важливо. У Лізи виходить непогано, тому вона навіть на першому занятті пробує проїхатися рисю. Найважливіша частина навчання – зарядка на коні. Це допомагає зловити баланс, менше боятися, розминає м'язи та викликає відчуття коня. А ще ці тварини здатні лікувати від хвороб, адже не дарма їх використовують для реабілітації дітей з ДЦП при порушенні слуху та мовлення. У них особливе біополе. Так і пройшло перше заняття. Дякую, що ти мені показала. Скажи мені, будь ласка, яка у тебе є мечта? Займатися конним спортом. Перше заняття пройшло, звісно, вона боялась. На рисі вона іспугалась, але це все... поправимо. Это все, это первое занятие, это страшно, это новые ощущения.
А так, если у нее есть к этому тяга, любовь, ей это нравится, тогда все получится. Мы дарим для людей эту радость, детям, людям, нашему городу Николаеву, который... Ко мне люди приходят на Советскую и говорят: вы нам дарите сказку, и мы этим гордимся. И мы хотим и дальше эту сказку людям, детям преподносить.